службовців різного рівня, різного рангу – це недопущення проявів корупційних діянь. Мені здається, що це той посил, з яким я найчастіше звертався до всіх співробітників обласної державної адміністрації. Це те прохання, з яким я кожного тижня щоденно звертаюся до всіх, наголошуючи, що в Україні сьогодні наскільки розмаїта і ефективна система правоохоронних органів, що ми перебуваємо у форматі такого акваріуму, де всі про все знають. А особливо у нашій маленькій області, де будь-яка дія, вона відразу стає надбанням нашого суспільства, і жоден службовець не може приховати своїх негідних дій. І якраз сьогоднішній брифінг присвячений тому, що ми принципово даємо відсіч, і велика подяка нашим правоохоронцям, управлінню стратегічних розслідувань Національної поліції, а також ДБР, за те, що вони допомагають виявляти у лавах службовців Чернівецької обласної державної адміністрації тих негідників, які не спромоглися почути мої слова і звернення. Кожен, хто сьогодні буде нехтувати оцим найціннішим скарбом довірою людей, він буде обов'язково відповідати перед законом. І тому я дякую керівнику Володимиру Олександровичу Романіці за те, що провели ефективну роботу у взаємодії з нами, і ми таким чином забезпечимо, що у майбутньому службовці Чернівецької області не будуть і не мають жодного права, і не можуть вчиняти будь-яких правопорушень.